Мої вітання всім глядачам нашого телеканалу. До вашої уваги головні новини 14 січня. В студії працює Яна Шершун. Нині про таке. Неочікувана зима, сніговий колапс, метеорологічна ситуація, прогнози синоптиків, модернізація устаткування, новий лапароскоп, Гуцульська республіка, 100-річний ювілей. Впродовж 13 січня російські окупаційні війська 14 разів порушили режим припинення вогню через обстріли бойовиків. Впродовж минулої та поточної доби двоє українських військовослужбовців отримали поранення. Про це повідомляє прес-центр штабу операції об'єднаних сил. Так, бойовики двічі обстріляли із великокаліберних кулеметів та стрілецької позиції українських військових в районі населеного пункту Красногорівка. Два обстріли окупанти здійснили поблизу Авдіївки, ще три із гранатометів в районі селища Піски. Розвідка повідомляє, що вдалося ліквідувати чотирьох окупантів, ще троє отримали поранення. Модернізація української армії триває. «Укрспецекспорт» та турецька компанія підписали угоду про закупівлю для української армії ударних турецьких дронів «Байрактар ТВ-2». Підписанню угоди передували переговори президента Петра Порошенка з турецьким лідером Реджепом Ердоганом у Стамбулі. Ці новітні ударні безпілотники оперативно-тактичного рівня, окрім високотехнологічних характеристик, також можуть бути доозброєні сучасним високоточним ракетним озброєнням для знищення бронетехніки, інженерних та фортифікаційних споруд, а також морських цілей, заявив, коментуючи угоду, Петро Порошенко. Він також додав, що угода є частиною заходів із розширення військово-технічного співробітництва між Україною та Туреччиною і цілковито відповідає стратегічному курсу України до НАТО, його стандартів та відкритого світового ринку озброєння. Нагадаємо, що навесні 2018 року Україна отримала американські протитанкові ракетні комплекси «Джавелін». Сніжний ранок понеділка застав мукачівських комунальників зненацька. Автомобілі загрузли в нечищених дорогах. Наші журналісти проїхалися вулицями міста і зафіксували, наскільки неочікувано приходить зима всередині січня. По коліна у снігу з лопатами у руках. Так розпочався ранок понеділка для мукачівців. Хтось прочищає прохід до свого будинку, хтось фактично відкопує своє авто. За ніч в місті виросли величезні кучугури. Деякі водії так і залишили свої авто на стоянках та вирішили на роботу йти пішки. Проснувся, як медведь з берлоги вилазиш, і карабкайся, як можна по снігу. Дуже погано виїхати, просто нереально. Бачите, йду пішки. Тобто ви не відкупалися? Ні, не відкупалися. Втім, снігоприбиральну техніку в місті звідка все ж можна побачити. Однак станом на 12-ту годину дня почищені лише кілька вулиць та тротуарів. Машини буксують, друзі по нещастю беруться допомагати. Перехожі протоптують доріжки у снігу собі самі. Від червоноармійської аж до сюди оця доріжка почищена. Самі жителі безпомічні, такі не знають, куди сніг убрати. Мукачівці нарікають на комунальників. Кажуть, снігоприбиральної техніки та людей в службі явно не вистачає. Не почищено ніхто не чистить. Нагадаємо, що згідно інформації на сайті ProZorro, де оприлюднюються усі державні закупівлі, є інформація стосовно закупівлі послуг з прибирання снігу на 9 200 000 гривень, але наразі торги відмінені. У 2019 році на послуги з прибирання та підмітання вулиць з міського бюджету, тобто коштів платників податків, планують витратити 18 071 000 гривень. На прибирання снігу задіємо порядку 12 одиниць техніки і мобілізовано десь 150 чоловік. У зв'язку з ситуацією, що склалася по місту по причині сильного снігопаду, просимо власників двору, господарств та приватних підприємств посприяти в розчистці прилеглих територій. Машини заїжджають, грузнуті, не можуть виїхати. І автобус проїхав і навіть не став. Зараз так замило все, стільки снігу випало, ці комунальники, слухайте, вони не всі. Але все рівно не чистять, ніхто нічого не чистить. Раніше цілу ніч бігали трактори туди-сюди, а тепер взагалі їх не видно і не чути. Десь там один може проїхав, але... Однак є і такі, хто з позитивом ставиться до такої ситуації. Кажуть, дороги колись все одно почистять, а зараз варто просто насолоджуватись дивовижною сніжною зимою. Ну, десь чистять, десь ще не дочистили, тому от... Навчаємося ходити нормально. Снігу було багато, але ще рано, ну, було красиво. Мені сподобалося. Дороги то вже таке.
Закарпатські рятувальники ліквідовують наслідки погіршення погодних умов. Станом на 10.00 14 січня в Закарпатській області залишалися відключеними від електропостачання 16 населених пунктів повністю та 8 частково на території Хустського, Рахівського, Перечинського, Великоберезнянського, Іршавського, Ужгородського, Свалявського та Воловецького районів. Зараз на місцях працюють аварійні бригади енергетиків. Також впродовж минулої доби підрозділи ДСНС області надавали допомогу водіям в буксируванні 6 транспортних засобів, які не могли самостійно рухатися автошляхами області. А в Ужгороді фахівці аварійно-рятувального загону спеціального призначення проводили аварійні роботи на вулиці Добролюбова. Там впало дерево, пошкодило автомобіль «Дача Логан», що був припаркований на прибудинковій території. В Хусті обвалилася частина даху павільйона на ринку через величезну кількість снігу. За останній час це вже третій подібний випадок в Україні після трагедії в Макіївці, де на голову людям впав дах 23 торгових місць, а також після такої ж ситуації в Харкові, в результаті чого постраждало троє людей. На щастя, під час інциденту в Хусті на місці обвалу нікого не було. Заблукалі туристи в Карпатах можуть скористатися картою «Колиб». В Україні цієї зими чимало людей губилися в горах. Найгучніший випадок трапився цими днями, коли після 4 діб перебування в горах знайшли живим киянина Ігора Грищенка. Не в останню чергу своїм спасінням чоловік завдячує хатинці лісівникам. Там турист зміг дочекатися рятувальників. Тепер тим, хто заблукав, буде легше, оскільки можна скористатися картою «Колиб». Побачити притулки і колиби у Карпатах можна за допомогою Google My Maps. Так, слід зайти в додаток Google My Maps на телефоні і пошуку написати фразу «Колиб в українських Карпатах». Відповідно до пошуку користувач побачить, де у тій або іншій місцевості Карпат розташовані колиби. Там кожен турист може сховатися від сильних хуртовин, погрітися, а може й дочекатися рятувальників. Погодні умови на Закарпатті наразі не найкращі. Енергетики, автодорожники, рятувальники та комунальні служби працюють в особливому режимі. Синоптики ж зазначають, найближчим часом снігопади не вщухнуть. Більше про метеорологічну ситуацію знають мої колеги. По прогнозу, бачите, який мощний циклон. Найближчими днями на Закарпатті синоптики прогнозують опади, температурні стрибки та небезпечні явища. Все це чекає на нас найближчі 7 днів. Що стосується опадів, то в області очікують сніг, мокрий сніг, а на низовині можливий навіть дощ. Інтенсивність їх невисока, так будемо говорити, від слабих до умірених, але 16 числа буде проходити очередна фронтальна зона. Значний сніг – це метеорологічне явище першого рівня небезпечності. И интенсивность их в пределах пока, по нашим расчетам, ну где-то 7-15 мм. Температура повітря при цьому буде коливатися від плюсових в день до морозів вночі. Суттєвого зниження температур варто очікувати вже після 16 січня. І зараз у нас плюс 2 на вулиці. К вечору буде постепенно понижатися температура і... Ну, к 9 часам уже может быть где-то 3-4 градуса мороза, а ночью по Ужгороду порядка 5-7, а в горах до 13 мороза. То есть пошел резкий скачок вниз. Максимальные температуры возрастают, низинные части, а это Ужгород, Берегово, Виноградово, Хуст, частично Мукачево, Іршава, до 2-4 тепла. Водночас у службі порятунку наголошують, у Карпатах цими днями спостерігається третій рівень лавинної небезпеки, тож громадянам краще утриматися від походів у гори. До покращення синоптичної ситуації не висуватись в гору, кататись лише відомими гірськолижними маршрутами, також реєструватись у рятувальні служби, аби рятувальники надали вам усю необхідну інформацію щодо спорядження, а також погодних умов, які спостерігаються наразі на високогір'ю Закарпаття. На автошляхах області зберігається ожеледиця, туман та погана видимість, тож водіям та пішоходам під час їзди варто дотримуватись правил дорожнього руху та бути вкрай обачними. Новий сучасний лапароскоп вже готовий для використання у дитячій хірургії. Раніше в Ужгородській міській лікарні дітей до 12 років не оперували, а для старших застосовували доросле обладнання. Цими днями лапароскопічну стійку німецького виробництва вартістю 3 мільйони 650 тисяч гривень презентували в медичній установі. Детальніше про захід каже Ірина Ковальчук. Новенька стійка для лапароскопічної відеохірургічної апаратури німецького виробництва нарешті з'явилась у відділенні дитячої хірургії Ужгородської міської лікарні. З цим сучасним обладнанням відтепер можливе малоінвазивне лікування хірургічних патологій у дітей, починаючи із місячного віку. Це гострий апендицит, пахвинні грижі, крипторхізм, абдомінальні форми.
Діагностика, діагностична лапароскопія, біопсії. Ну, в принципі, обмежень для надання допомоги лапароскопічної апаратури немає. Ми вже готові починати. Чого нам не вистачало, це стойки Вольф, шикарна стойка, кстати, це безподобна апаратура, це апаратура європейського рівня. Раніше дітей від 12 років оперували за допомогою лапароскопу для дорослих. Молодших не було можливості лікувати без відповідної апаратури, бракувало коштів. Вартість лапароскопічної стійки – 3 мільйони 650 тисяч гривень. Кошти надійшли за рахунок державної субвенції за сприяння народного депутата Роберта Горвата. А Роберт Іванович нам дав 3 мільйони 800 на апаратуру. І ми витягнули хорошу нову установку лапароскопічну. Для взрослого це 5 мм і 10 мм. Тут на цих установках порт 3,5 мм до 5. Тобто, люба травма, яка є, їх дуже багато, у діточок тим більше, ти собі спокійно заходиш портом собі 3-5 мм, і ти на великому екрані, на екрані бачиш всю червону порожнину, де яка є що проблема. Якщо ми не будемо дбати про здоров'я, про наших людей, то наше нам щось інше робити, дороге чи щось інше. Тут пріоритет зрозумілий, ми далі будемо продовжити закупляти ліки і по можливості закупляти сучасне медичне обладнання для того, щоб покращити в першу чергу профілактику, ну, звичайно, вже якщо сталося, то й звичайно лікування. Звернувся до мене головний лікар, і я, розуміючи, що я маю можливість посприяти, пролобіювати кошти, якби там, наприклад, я не пролобіював, хтось би там з Тернополя, чи з Франківська, чи зі Львова пролобіював, чи з Полтави, але своя сорочка ближче до тіла, і мене бентежить здоров'я наших діток. Моя робота проста – зробити максимально для Ужгорода, для ужгородців, для закарпатців, для того, щоб наші дітки були здорові і росли на славу Україні. Лапароскоп уже підключений. Медики готові використовувати його у лікувальних цілях. Нагадаємо, минулого року за сприяння народного депутата Роберта Горвата для Ужгородської міської лікарні придбали рентгенограф. І у нас, звичайно, у нашому травмпункті, де за сутку звертається по 69-70 пострадавших, у нас була стара допотопна апаратура. Ми звернулися до Роберта Івановича, він, хвала Богу, нам допоміг. І в 2017 році він нам дав 2 мільйони 387 тисяч на сучасну рентген-установку з цифровим перетворенням. Це нам набагато упрощає обстеження і прискорює. І маємо 100% достовірність по травмі. Це прекрасна рентген-установка з цифровим перетворенням. Він нам, що би ми не зверталися, він нам допомагає. А цього року, крім лапароскопа, планують придбати необхідне обладнання для потреб не тільки міської лікарні, а й інших медзакладів Закарпаття. Підвищення ціни на газ для населення ще на 15% у травні призведе до колапсу в системі житлового комплексу, вважає Олег Ляшко. Заборгованість за комунальні послуги лише зростатиме. Переконаний політик, адже рівень зарплат не відповідає витратам. Підвищення ціни на газ для населення ще на 15% у травні призведе до колапсу в системі ЖКГ, вважає Олег Ляшко. Адже лише за 2 місяці після останнього збільшення тарифів заборгованість за комуналку зросла на 9 мільярдів гривень. Щокварталу людям пенсії, зарплати піднімає? Ні. Тарифи піднімають, ціни піднімають, ліки піднімаються і все інше. Коли нам кажуть, що має бути ринкова ціна на газ, дайте людям ринкові зарплати і пенсії. А коли зарплати і пенсії копійчані, як у бомжів, а ціна на газ не ринкова, а грабіжницька, внаслідок цього зростання заборгованості і, як в 90-ті, колапс житлово-комунального господарства. Тому збільшення видобутку газу, справедлива ціна на газ, енергомодернізація, збільшення заробітних плат для людей і пенсій, і справедливий порядок, справедливий нарахування субсидій. Щоб не допустити ще більшої кризи неплатежів і не втратити трудовий потенціал, Олег Ляшко пропонує підняти мінімалку принаймні вдвічі. Ми й пропонували, щоб в бюджеті з 1 січня зарплата була мінімальна 6 тисяч гривень, і з 1 вересня 2019 року 9 тисяч гривень. Нам розказували, що це багато. Ну, подивіться на Польщу, де платять за найчорноробочим по 12 тисяч гривень. А в нас лікар, який 8 років навчається, 4 тисячі гривень отримує. Тому цей бардак треба припиняти. І головне – вернути людей назад додому. Єдина можливість – це радикальна зміна економічної політики, яку ми пропонуємо, і як наслідок підвищення заробітних плат. Тому що коли дорослі чоловіки, жінки отримують копійчану зарплату, за яку не можуть свою сім'ю прогодувати, і ту зарплату всю повинні за комуналку віддати, ніхто перспективи тут не бачить. Ми пропонуємо перспективу.
На кордоні з Румунією прикордонники затримали мікроавтобус з 5000 контрабандних цигарок. Під час проведення пошукових заходів на напрямку ймовірного здійснення протиправної діяльності прикордонники виявили поблизу держрубежу транспортний засіб марки «Мерседес Віто» румунської реєстрації, в якому було 10 пакунків тютюнових виробів, обгорнутих у чорний поліетилен. Водій та особи, які мали намір перемістити контрабандний тютюн на територію Румунії, помітивши прикордонників, втекли та сховались на території найближчих приватних помешкань. Наразі тривають заходи щодо встановлення коло осіб, причетних до незаконної діяльності. Контрабандний тютюн та транспортний засіб доставили до відділу прикордонної служби ділове. Згодом їх передадуть співробітникам ДФС. Чоловіка і жінку з В'єтнаму, що нелегально прямували до ЄС, затримали на кордоні зі Словаччиною. Групу азійців затримали прикордонники відділу Ужгород. Затримані документів не мали і назвалися громадянами В'єтнаму. Відтак підтвердили намір незаконно потрапити до Європи з метою покращення умов життя. Наразі правопорушників доставили у пункт тимчасового тримання Чопського прикордонного загону. Після встановлення особи та з'ясування усіх обставин їх притягнуть до адміністративної відповідальності за незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України, повідомляють у прес-службі Чопського прикордонного загону. Цими днями в Ужгороді працівники управління Укртрансбезпеки у Закарпатській області провели масштабну рейдову перевірку на дотримання вимог чинного законодавства щодо надання послуг перевезень на таксі. За час перевірки виявили 7 таксистів, котрі працювали нелегально. Вони перевозили пасажирів без відповідних дозвільних документів. На всіх 7 водіїв склали 7 адміністративних протоколів за частиною 1 статті 164 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Їм загрожує штраф у розмірі від 17 до 34 тисяч гривень. Робота з легалізації ринку пасажирських перевезень Закарпаття продовжується. Перевірки триватимуть і надалі, інформує Укртрансбезпека. Спочатку 2019 року в Україні внаслідок пожеж загинуло більше 100 осіб. Про це повідомляє прес-служба Держслужби з надзвичайних ситуацій. Зазначається, що під час опалювального сезону загорання найчастіше виникають внаслідок необережного поводження з пічним опаленням через несправні побутові прилади та перенавантаження електромережі. У ДСНС закликають дотримуватися правил протипожежної безпеки, а саме не палити у ліжку, слідкувати за станом та справністю електромережі, у разі виходу з приміщень не залишати увімкненими телевізори, праски тощо. Рятувальники також застерігають не залишати малолітніх дітей без нагляду та не дозволяти їм бавитися сірниками. В Україні впродовж 2018 року викрили 564 випадки корупції. Найбільша кількість хабарників була у Державній фіскальній службі. Про це повідомляє прес-служба СБУ. Підозру в корупції повідомили 21 працівнику податкових органів Державної фіскальної служби. Також звістку про підозру отримали 10 співробітників Державної міграційної служби та 10 суддів. Загалом в Україні за період 2015-2018 років вдалося викрити 2443 корупційних злочинів. У 2018 році слідчі СБУ зробили 10 931 кримінальне провадження для 2699 осіб. Нагадаємо, що з початку 2019 року за корупцію складено більше 100 протоколів. Гроші вимагали за вирішення земельних питань, видачу певних документів, виконання умов договорів. Цими днями в Ясіня на Рахівщині відбулися урочисті заходи з нагоди сотої річниці утворення Гуцульської республіки. В центрі селища на площі імені Героїв Гуцульської республіки біля пам'ятника її президенту Степану Клочураку відбулося віче. Для участі в заході прибули керівники області, Рахівського району, представники гуцульських товариств із різних куточків України та сусідньої Румунії. Детальніше про подію розкажуть мої колеги. Назвали Ясіням, а в подяку Богові була збудована Струківська церква. От так появились ясінські гуцули та гуцульські співаночки. Сьогодні достатньо великий термін, щоб визначити значення тої чи іншої історичної події. І вже тот факт, що через 100 років ми зібралися в Ясінях, щоб відзначити події Гуцульської республіки, свідчить про її особливе місце в історії визвольних змагань закарпатських українців. Сторіччя утворення Гуцульської республіки урочисто відзначили на Закарпатті. Урочисте віче з такої нагоди провели в колишній столиці Гуцульської республіки селищі Ясіня. Цьогорічне віче стало міжнародним. Такої кількості гуцулів на нашому вічі іще не було.
бо вони приїхали із усіх регіонів України і навіть з Румунії. Тож можемо назвати наше віче міжнародне гуцульське віче. Саме Гуцульська республіка стала першим українським державним утворенням в нашій області. І саме тодішні події зміцнили патріотичний дух Гуцульщини. Саме наші діди, вернувшись із двох воїнів, з австрійських фронтів і з російських, не захотіли їсти голубці і пити горілку. Вони розворожили 8 числа гарнізон мадярський, 620 чоловік. Бажання мати свою державу, не бути вдома 4 роки на свята, вони відклали все за те, що ніколи не мали, а ми її маємо. На урочистому вічі вшанували пам'ять всіх гуцулів, які відстоювали честь та незалежність свого народу. Особливу шану віддали президенту Гуцульської республіки Степанові Кучураку. Своєю славою гуцульська Рахівщина завдячує провідним її діячам Степану Кучураку, братам Климпушам та Бандусякам, Дмитру Німчуку, Юрію Кабалюку та багатьом іншим. Управу Всеукраїнського товариства Гуцульщина прийняла, як я вважаю, важливе і почесне рішення – нагородити посмертно Степана Кучурака, президента Гуцульської республіки, найвищою нагородою нашого товариства за особливі заслуги перед Гуцульщиною. Цьогорічну річницю вперше відзначили на державному рівні. У день славного ювілею бажаю миру і злагоди, мудрості і натхнення, щасливої долі і міцного здоров'я. Хай кожен прийдешній день буде зігрітий добром, теплом, повагою та порозумінням рідних і близьких. Успіхів і процвітання Рахівщині і Закарпаттю. Слава Україні! Андрій Парубій. Перший раз є постанова Верховної Ради про відзначення 100-річчя Гуцульської республіки на державному рівні. В рамках річниці провели вже й 7-й фестиваль «Велика гуцульська куляда». Для участі в ньому зібрались справжні гуцули зі всього Закарпаття та навіть з-за кордону. Каза з'їла документи, паспорт почекала, далі чільми за арену щось не віддала. Це не те, що важливе, це дуже важливе свято. Це говорить про те, що дух гуцульський завжди був для того, щоб ми були разом з Україною, боролися наші діди. Наша гуцульська коляда є славна, ми мусимо її тримати, бо якби не коляда, так більш різдвяних свят не буде. Тому це наш обов'язок, це серце від душі лунає наша коляда. Урочистості та фестиваль гуцульської коляди прийшли за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Україна колядує, колядують і закарпатці. В суботу, 12 січня, краяни долучилися до всеукраїнського флешмобу і на площі Народній заспівали нову радість. Подібний захід проходить вже втретє. Як це було цьогоріч, знають наші журналісти. Харків, Запоріжжя, Одеса, Львів. Україна колядує. Рівно о 14:30 12 січня у 30 містах країни зазвучала «Нова радість стала». Це вже третій рік поспіль акція єднає країну благою звісткою. До коляди долучилися і за межами держави, зокрема в Англії, Австрії, Нідерландах, Німеччині та Польщі. В Ужгороді колядували на площі Народній. Нову радість виконав народний хор «Астра». 5 країн світу під'єднувалися до цієї акції, виконували одну і ту саму колядку, але на інші, на різні мотиви. Кожний свій мотив виконував. Нам ближче до душі був наш закарпатський варіант, тобто «Нова радість стала, яка не бувала». Чимало жителів міста доєдналися до коляди. Кажуть, це хороша місія, яка об'єднує Україну. Мені подобається колядувати, бо це красиво звучить, це взагалі класно. Хороша традиція. Що Чернігів, що Суми, що Полтава, що Ужгород і так далі. Що Схід, що Захід. Схід і Захід разом. Слава Україні! Героям слава! Хор подарував жителям ще кілька відомих колядок. На площі панувала затишна та весела атмосфера. Містяни навіть пустилися в танок. Ялинкою, вітаю, та столу мерехтяю.
таким повідомленням ми завершуємо інформаційний випуск 14 січня. Вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Різдво триває, Коляда лунає. Розвиток галузі, підтримка виноробів. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті та на офіційній сторінці у Facebook. Я ж з вами прощаюся. На все добре.